Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі. Долучайтесь до нашої компанії, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» та наш офіційний сайт zp.suspilne.media. У Запорізькій обласній державній адміністрації презентували новостворений центр протидії коронавірусу СтопКовід-19. Його місія – протидіяти поширенню коронавірусної інфекції та надавати вчасну і достовірну інформацію про поширення COVID-19 у регіоні, йдеться на офіційному сайті Запорізької обласної державної адміністрації. Як відбуватиметься інформаційно-роз'яснювальна робота у центрі протидії коронавірусу і чи змінилася група ризику інфікування, дізнаємося сьогодні. З нами в студії радниця голови Запорізької обласної державної адміністрації з питань охорони здоров'я Олена Теряєва. Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами Марина Колерова, завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України. І вам доброго дня. Добрий день. Тож, перше, мабуть, запитання. Власне, давайте ще раз нашим слухачам і глядачам нагадаємо, що таке коронавірус і його вплив на людський організм. Ну, той коронавірус, який є зараз у світі, який викликав пандемію в всьому світі, він має назву SARS-CoV-2. Це коронавірус, який викликає саме COVID-19, цю хворобу. Це зовсім новий вірус, як ми вже знаємо, він з'явився в Китаї у грудні попереднього року. І до нього немає у людства імунітету. Тому кожна особа, кожна людина сприятлива до цього вірусу і може бути інфікованою. Це хвороба, яка викликає дуже тяжкі наслідки, і летальні в тому числі наслідки, і ми маємо дуже велику кількість летальних випадків і загалом у світі, і в тому числі у нашій країні, і в тому числі в нашій області. Це дуже тяжка хвороба, з якою зараз, на даний час весь світ бореться. Вакцини поки що ще не існує. Вакцини, на жаль, поки ще немає. Багато країн займаються розробкою, вже на деякі на стадії завершення клінічних випробувань. Але на даний час вакцини поки що немає. Навіть немає специфічних ліків, які саме лікували б коронавірус. Тому це є дуже такою препоною в боротьбі з цією інфекцією. І тому самі такі основні заходи, які можуть бути на сьогодні, це саме профілактичні заходи. Пані Олено, чому ви вирішили створити центр протидії COVID-19? Створення центру протидії коронавірусу в Запорізькій області – це реалізація державної політики в сфері охорони здоров'я, саме за дорученням президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра України Шмигаля на національному рівні і в усіх регіонах України посилена роз'яснювальна робота, інформаційна робота, спрямована для того, щоб населення реалізувало самі звичайні правила поведінки і профілактика коронавірусної інфекції. Ми сподіваємося, що Запорізька область і надалі буде залишатися в зеленій зоні епіднебезпеки, але ми бачимо тенденцію до зросту захворюваності на COVID-19 і в усьому світі, і в Україні також. Тобто ми бачимо швидкий темп розповсюдження інфекції, також прискорюється епідпроцес і в Запорізькій області, і саме зараз засоби профілактики дії населення, вони будуть вони будуть передосновою, якою буде епідситуація в Запорізькій області. Для того, щоб мешканці нашої області мали оперативну інформацію про епідситуацію в кожному місті, районі Запорізької області, в цілому в Україні, мали достовірну інформацію від Центру протидії коронавірусу в Запорізькій області про роботу запорізьких медиків, створений цей центр. Ми в процесі реалізації своєї інформполітики будемо говорити про роботу сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів, тобто первинки, яка організовує лікування на дому в режимі самоізоляції під контролем лікаря наших пацієнтів, формує маршрут пацієнта
а в той час, як коли симптоми загострюються. Також ми будемо розповідати детально про роботу служби екстреної медичної допомоги. Це дуже важлива складова протидії коронавірусу, бо кожен виклик 103 може завершитись тим, що бригада екстреної медичної допомоги приїхала до пацієнта з симптомами ковід. Ми також будемо розповідати про роботу наших закладів стаціонарних, тобто медичних наших установ, які визначені для стаціонарного лікування хворих на ковід. Це перша хвиля, 19 медичних закладів, це друга хвиля, 21 медичний заклад. Що буде в полі нашої уваги і про що ми будемо інформувати мешканців Запорізької області? Про кількість ліжок, які зараз задіяні, завантажені, про кількість апаратів ШВЛ, про наявність ліків, про можливість централізованого постачання кисню, тобто про створення умов для лікування пацієнтів з ковід і про режим роботи даного медичного закладу. Також ми будемо розповідати в інформ-центрі нашому, в центрі протидії коронавірусу, про соціально відповідальний бізнес, який допомагає нашим медичним закладам в тій потребі, які вони мають там із засобами індивідуального захисту, із обладнанням. Це також будуть рекомендації населенню, як за допомогою нескладних засобів запобігання профілактувати в себе захворювання на ковід. Не тільки захворювання на ковід, в цілому захворювання на респіраторні вірусні інфекції. Бо ми зараз входимо в період, коли буде сезонне підвищення захворюваності на грип. І розумієте, два потока пацієнтів, тобто і грип, респіраторна вірусна інфекція та ковід, це буде додаткове навантаження на нашу медичну галузь, на нашу мережу медичних закладів. Ми би хотіли дуже, щоб ми створили умови для роботи і медичних працівників не в такому темпі, в такому режимі. І це важливо тільки при тих умовах, коли мешканці Запорізької області відповідально відносяться до свого здоров'я, вони роблять все для того, щоб не захворіти і не попасти в поле зору медичних працівників, як первинки, екстренки, так і стаціонарних медичних закладів. Пані Олено, в якому форматі буде відбуватися інформування? Це відеоролики чи це брифінги? Це брифінги. Ми плануємо двічі, а за необхідності і тричі на тиждень давати можливість журналістам задати нам запитання, працювати в режимі брифінгу, відповідати на запитання і самим робити таку підбірку інформаційних матеріалів про зміни на державному рівні нормативно-правових документах, про режими карантину, про роботу нашої комісії. А ми працюємо в режимі, наш центр протидії коронавірусу в Запорізькій області, він працює в режимі саме тісної співпраці з регіональною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Більше того, скажу, що саме основні спікери, які будуть працювати в центрі протидії коронавірусу, це члени нашої регіональної комісії ТБНС. Це голова обласної державної адміністрації Віталій Боговін. Він також і є очільником нашої регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Це буде головний державний санітарний лікар Запорізької області Роман Терехов. Це буду я, радниця за дорученням голови обласної державної адміністрації, радниця з питань охорони здоров'я. Це будуть основні спікери, але ми працюємо в режимі нашої регіональної комісії з ТБНС. Всі зміни, що будуть відбуватися на території України в частині посилення чи послаблення карантинних заходів, всі зміни, які будуть відбуватися на теренах Запорізької області, будуть видаватися в ефір в режимі реального часу. Ми будемо намагатись дуже швидко інформувати про всі зміни мешканців Запорізької області. Також ми будемо застосовувати всі канали комунікації. Можна буде познайомитись з такою інформацією на офіційному сайті Запорізької обласної державної адміністрації, на сторінці Фейсбуку. Вже створена персональна сторінка. Вони створені, вони працюють, і інформація буде оновлюватись щоденно. І гаряча лінія також буде працювати. Так, у нас ще працює гаряча лінія. Гаряча лінія працює і на державному рівні. Це національна державна гаряча лінія 1545. Також в режимі робочого дня, тобто до 17 годин, в нас працює контактний центр.
а в Запорізькій обласній державній адміністрації за телефоном 0800 503 508, а також працює цілодобова гаряча лінія в режимі 24/7 в нашому державній установі Запорізький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України за телефоном 707-26-81. Нам дуже важлива співпраця з мешканцями Запорізької області, отакий фідбек, взаємодія. Тому ми сподіваємося, що всі запитання, які будуть лунати на гарячу лінію лабораторного центру нашої державної адміністрації, вони будуть в подальшому відповіді на ці запитання будуть в подальшому транслюватися в брифінгах Центру протидії коронавірусу. Тобто і це і буде зворотній зв'язок з мешканцями Запорізької області. Запитання і наші відповіді. Тобто, якщо буде питання, що мені робити, якщо у мене є симптоми, можна на гарячій лінії буде почути відповідь. Якщо є симптоми, які схожі на захворювання на коронавірусну інфекцію, людині повинна звернутися 100%. До свого сімейного лікаря, з яким є декларація. І сімейний лікар визначає подальший план діагностичного пошуку, а також план лікування. Пані Марина, якщо є потреба, то сімейний лікар дасть таку інформацію, що треба звернутися на 103, і до пацієнта, до людини прийде бригада екстреної медичної допомоги, і за маршрутом пацієнта людина буде госпіталізована в один із 19 медичних закладів першої хвилі для реагування на ковід. Тобто з симптомами на гарячу лінію телефонувати не треба. Працює спеціальна медична мережа. Тобто сімейна медицина, екстрена медична допомога. Саме туди потрібно звертатися. Але якщо є питання громадського здоров'я, це, будь ласка, можна звертатися на гарячу лінію. Пані Марино, ось хотілося про симптоми поговорити. Які у коронавірусу? Ну, це симптоми, які схожі на симптоми всіх гострих респіраторних вірусних хвороб, в тому числі грип. Тобто це підвищення температури, це сухий кашель, задуха, це може бути нежить. Діло в тому, що ми маємо випадки ковіду, це класичні, так скажемо, симптоми, але ми маємо випадки ковіду, коли може не бути температури, може кашель не з першого дня з'явитися вже там на третій, четвертий день і так далі. Тобто взагалі всі симптоми, які схожі на гриви, нежить, може бути, може не бути, повторюю, температура, слабкість, таке недомагання. Це все схоже на ГРВІ, на звичайні ГРВІ симптоми. Ну, а якщо це ще й висока температура, це кашель, то негайно треба звертатися за допомогою до сімейного лікаря. До сімейного лікаря. За телефоном. Тобто мінімізувати контакти. Да. Телефоном не треба звертатися до сімейного лікаря. Не треба ходити. Навіть якщо немає температури, не треба ходити. Дзвонить до свого сімейного лікаря, і далі вже він буде вирішувати, що робити далі. Скажіть, будь ласка, чи змінилась група ризику, адже вірус має мутацію? Ні, група ризику не змінилася. Це люди похилого віку, в першу чергу. Так, да, це люди похилого Страждають віку. Страждають всі категорії населення. Є в нас і діти захворілі, і люди похилого віку, але більш тяжкий перебіг інфекції зазначається у людей похилого віку з супутньою патологією серцево-судинного характеру, також там цукровий діабет, тобто питання хронічних захворювань усугубляє течію захворювання на ковід. А зараз вже школи готові приймати дітей з 1 вересня, і у батьків дуже багато питань, перш за все, до викладачів, до керівництва, до адміністрації шкіл, ну і, напевно, все ж таки, до лікарів. Як діяти в тому випадку, коли у дитини з'являються перші ознаки респіраторного захворювання? Якщо дитина знаходиться в школі, і у неї з'явились перші симптоми захворювання, її треба ізолювати в медичний пункт, який є в школі, в кожній школі він повинен бути, і є, і зателефонувати батькам, які мають декларацію з сімейним лікарем на дитину,
Або з педіатром. Або з педіатром, так. Да, і викликати, і узгодити подальші дії. Якщо це буде така необхідність, тяжкий якийсь стан буде у дитини, то треба викликати швидку для того, щоб дитину госпіталізувати до лікарні. Якщо ні, то лікар визначить, тобто дитина буде або вдома на самоізоляції ізольована, або вона буде госпіталізована. По-перше, треба ізолювати медичний пункт і телефонувати батькам та лікарю. От такі перші дії. Далі вже лікарі-епідеміологи будуть визначати коло контактних та проводити протиепідемічні заходи саме в школі. Це перш за все ті контактні діти, які контактували з цією захворілою дитиною, після того, як буде підтверджений лабораторно COVID-19 у дитини, будуть ізольовані вдома на самоізоляції на 14 днів під наглядом медичних лікарів. ПЛР-тести потрібно буде робити, якщо просто ось є перші симптоми у дитини? Це визначить лікар. Якщо симптоми будуть схожі на COVID-19, якщо буде така необхідність, безумовно, їх робити будуть. А щодо експрес-тестів? Ні, експрес-тести тут не допоможуть. Вони зовсім при інших випадках використовуються. А якщо треба діагностувати захворювання, це тільки ПЛР-тести. Щодо діагностики. Місяць у нас в нашому регіоні збільшується чисельність інфікованих. На вашу думку, яка причина? Яка причина? Це порушення тих правил, які повинні бути. Тобто правила карантинного, адаптивного так званого карантину. Люди, коли їх дотримувались, коли в нас був жорсткий, так скажемо, карантин, да, у нас були дуже низькі показники. Тільки послабили, тільки перейшли до адаптивного карантину. Ніхто не сказав людям, знімайте маски. Але люди зняли маски. Ніхто не сказав, люди, заходьте в громадський транспорт, не надягайте маску і заходьте, скільки вас туди влізе. Ніхто такого не казав. Повинні їздити наш громадський транспорт взагалі тільки міста для сидіння і тільки в масках. Нас цього теж не дотримуються. Соціальна дистанція не дотримується. Люди перестали дотримуватись елементарних правил. Гігієна рук не дотримуються. Якщо на початку карантину, жорсткого карантину, я сама це бачила, як люди виходили з транспорту, обробляли руки або серветками вологими антибактеріальними, або антисептиками. Щас я цього взагалі не бачу. Тобто люди розслабились якось то, чи може устали вже, да, втомились від цього карантину. Плюс ця жара, розуміло, що як коли спекотно в масці дуже неприємно, так? Але все оці три правила, соціальна дистанція, гігієна рук та масочний режим – це єдині на даний час правила профілактики цих хвороб. Немає вакцин, немає специфічної профілактики. Тобто, як менше спілкуватись між собою подалі, щоб менше, не був тісний контакт, так скажемо, це може попередити. І чисті руки. Перестали дотримуватись, маємо ріст. Пані Олено, чи можна якось на державному рівні врегулювати ось цей зріст інфікованих на COVID-19? Можливо, треба поновити штрафи, більше, щоб було поліції на вулиці, щоб почали теж виписувати адміністративні порушення щодо того, що в громадському місці не надягають захисні маски? Перш за все, це свідомість людей, не штрафи. Не, ну, більш зарегульованість цього питання не визначать зниження темпів розповсюдження ковід. Виключно свідомість людей зберегти своє здоров'я і здоров'я своїх членів родини, близьких людей, зберегти здоров'я колективу, бо ми всі колективні люди, ми працюємо десь. Розумієте? Тому ми створили центр протидії коронавірусу. Є державна політика, яка унормовує режимні якісь заходи. Тобто є постанови Кабінету міністрів, є постанови Державного санітарного лікаря України. От остання постанова була номер 50, тимчасові вимоги до закладів освіти щодо роботи і початку нового освітнього процесу з 1 вересня. Тобто є нормативна база.
Але є проблема в тому, що наші люди не виконують вимог. І перш за все, треба достучатись, треба дати максимум інформації людям для того, як вони можуть уберегти себе від цієї інфекції. І це і є основна мета нашого центру протидії COVID. Тобто не методами штрафів, покарання, а методами свідомості і свідомого відповідального ставлення для свого здоров'я і до себе, і до членів своєї родини. До речі, 27 серпня головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко спрогнозував погіршення ситуації з захворюваністю на коронавірус у Запоріжжі. Про це він сказав у інтерв'ю Інтерфакс Україна. Чи дійсно є ризик нам вийти з зеленої зони? Так, є такий ризик. І ми готуємось до другої хвилі пандемії COVID. Тобто ми вже готуємо лікарні другої хвилі. Я сказала, в першій хвилі в нас працює 19 лікарень, в другій хвилі 21 лікарня. І ми вже намагаємося підготувати наші лікарні якнайкраще. Тобто ми робимо запас засобів індивідуального захисту для наших медичних працівників. Ми робимо запас ліків. Ми також кожного дня маємо інформацію про завантаженість ліжок, про кількість пацієнтів, які перебувають в палатах інтенсивної терапії і на апаратах ШВЛ. Тобто ми моніторимо ситуацію і готуємо медичні заклади для розгортання під час можливої другої хвилі пандемії COVID. Тобто в нас прогнози невтішні, але ми можемо максимально довго залишатися в зеленій, в жовтій зоні, в подальшому Запорізькій області, якщо ми будемо спиратись на громаду, на людей. І ще раз найголовніше, про що треба пам'ятати людям, про ту профілактику нагадайте, аби не захворіти і не наражати на небезпеку ані себе, ані близьких. Будь ласка. Перше, соціальна дистанція. Не менш, ніж 1.5 метри між людьми повинно бути для того, щоб не захворіти. Це на вулиці, так скажемо, на вулиці, в якихось там громадських місцях і так далі. Друге, маски. В громадському місці, в будь-якому закладі, в транспорті громадському обов'язково треба користуватися масками всім. Всім. Деякі кажуть, у мене немає симптомів жодних, чого я повинен надягати. Ні, треба всім, тому що серед нас є дуже багато людей, які не мають симптоми, але вони є інфікованими і вони можуть ще розповсюджувати цю інфекцію. Третє – гігієна рук. Четверте – дотримання всіх рекомендацій, які є на сьогодні стосовно роботи тих чи інших закладів. Це є заклади і громадського харчування, це є заклади торгівлі, розважальні і так далі, тому подібне. Все, що на даний час рекомендовано керівникам цих закладів, треба дотримуватись, а ні в кому разі не порушувати. Все це у сукупності і призведе до того, що ми будемо мати зниження захворюваності і не вийдемо із зеленої зони. Кожна людина повинна себе берегти. Не треба збиратися компаніями. Це було на початку карантину, коли заборонили це взагалі робити. Люди дійсно боялись, вони не збирались. Зараз на це не звертають уваги. Всі збираються компаніями, спілкуються, яка там соціальна дистанція, які там маски. І все це потім призводить до того, що люди інфікують друг друга і так далі, і так далі. Йде цепочка, іде розповсюдження інфекції. Тобто треба пам'ятати, що ми ще в карантині, і пусть всі згадають, які були вимоги на початку карантину, як ми всі себе поводили, так? І от так от і нехай поводять далі. І тим паче, коли прийде к нам сезон грипу та ГРВІ. Так. Це безумовне дотримання, безумовне, що буде дуже складно прогнозувати, якщо на грип, на і ковід зустрінуться разом. Ну що ж, хочеться нашим всім слухачам і глядачам сказати, будьте свідомими громадянами, пам'ятайте про здоров'я своє і своїх близьких. Сьогодні з нами були радниця голови Запорізької обласної державної адміністрації з питань охорони здоров'я Олена Теряєва та Марина Колорова, завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України. Говорили ми про новостворений центр протидії коронавірусу та про те, чи змінилася група ризику інфікування. Ми дуже вам дякуємо.
Дякуємо. Будьте здорові. В студії працювала Олександр Паштенко, Поліна Сніжна. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».